Це тролейбус номер 149, який наїхав на чоловіка. Транспорт курсував за маршрутом номер 2. Поза межами пішохідного переходу вступив мужчина. От тролейбус, видите, де? А там то саме. Тролейбус проїхав вже пішохідний, метрів 2. А він такий раз зрізав то саме. І плечем тролейбуса зацепився. Старший чоловік з 39-го року і впав головою назад. Водій тікала вліво, бачите, і гальмувала. Тролейбус наїхав на чоловіка близько 9:30. Відразу після того, за словами диспетчера швидкої допомоги Марії Солтес, на місце викликали медиків. З місця події травмованого забрала 7-ма бригада швидкої. У її складі був лікар Роман Оробчук. На вулиці лежав чоловік, 80 років, травма голови. Зачемітест з головного мозку, перелом основи черепа. Надана допомога, наскільки було можливо, тому що хворий був збуджений, дезорієнтований в часі, в просторі, в особі. Тобто він не міг сказати, де він є, скільки йому років, де він живе і так далі. Лікарі швидкої доставили травмованого до приймального відділення Тернопільської університетської лікарні. Звідти його перевели до нейрохірургічного відділення. Лікар, який лікує чоловіка, Олександр Трибуль, стану пацієнта не коментує. Ситуацію прокоментував речник Нацполіції в області Сергій Крета. Жінка, водій тролейбуса, наїхала на пішохода. За словами водія, це сталося тому, що пішохід стояв, і в момент, коли вже впритул наблизився тролейбус до пішохода, раптово пішохід вийшов на пішохідний перехід. Власне, водій тролейбуса не змогла уникнути цього зіткнення, вона старалася, але не змогла уникнути. На сьогоднішній день взято забір крові, як і водія тролейбуса, також пішохода щодо вмісту алкоголю, хоча попередньо водій тролейбуса була тверезою. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. Thank you.